Сьогодні ми запрошували не тільки молодь, ми також запрошували сім'ї, тому що головною метою сьогоднішнього заходу буде підняти тему сімейних цінностей, сімейних традицій. На дрес-код новорічні костюми або якісь їх елементи, щось цікаве, яскраве. Це третій рік саме різдвяний фан-забіг, але ми також робимо фан-забіги і до Дня Незалежності, і на 1 квітня, тобто на різні такі великі дати.